Відновлення вулиці Кароля Мікулі в історичному центрі Чернівців триває у вихідні. Не ремонтували ж цю дорогу 40 років. Це страшна була вулиця, боже, боже. Тут взагалі пройти не можна було, не що машина, щоб проїхала. А так тепер уже я йду і радію, що так роблять. Зараз дуже добре, що ці вулиці роблять такі кутові, бо теж люди живуть, що лише по центральні люди живуть. Живу більше, я навіть не знаю, більше 15 років, то ні разу не ремонтували. Тож містянам не помітити, яких обертів набирає відновлення міста, неможливо. Жителі радіють, бо раніше занедбаним станом Чернівців влада не переймалася. Відновлювати місто почали з приходом нового керівництва. Вона була в ужасному стані, взагалі. Ну, як весь старий город. Тут пройти, іменно цей єврейський район, тут пройти невозможно. Ну, крім площі Марії Святої. Так тут був кошмар. А зараз, слава Богу, дай Бог, тому що це чудо. Так зробити таке качество, такий пісок. А відновлювати тут дорожнє покриття спеціально приїхали майстри із Києва, котрі спеціалізуються на встановленні бруківки. Робітники кажуть, їхня робота, її якість та темпи виконання під пильним наглядом керівництва міста. І додають, жартуючи, до такого вони не звикли. Дивляться, як робимо, щоб все було правильно. День можу там один раз, два прийти. І стежать за ремонтом вулиць не лише у будні. Секретар міської ради Василь Продан і у суботу до них з перевіркою приїхав. Зараз таке время, такий час настав, що ніхто не хоче даром платити гроші. І провіряють, дивляться, на місто працюємо. У суботу не припиняються роботи і на Канівській між вулицями Стороженецькою та Олега Кошового, де відновлюють півкілометровий відрізок дороги. Очільник міста приїхав на місце, аби на власні очі побачити, чи встановили тут бордюри. По тому, як ідуть роботи, бачу, що все встигнуть. Якби я відчував, що не встигають, ми б не починали ці роботи. Перший слой, нижній слой асфальту вже є, поклали бордюри, зараз другий шар асфальту, після цього тротуари. Я думаю, що якщо погода буде гарна, днів за 20 ми здамо цю вулицю, вона буде в чудовому стані. Проблеми у Чернівцях не мають вихідних, немає їх і керівник міста, тому і проводить суботній день на різних об'єктах. Все треба контролювати, все треба побачити. Як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Тобто для того, щоб ти був впевнений, що роботи відбуваються гарно, якісно, вчасно, що люди працюють. Ну, мені дуже подобається, що і в вихідний день люди працюють. Коли ти хочеш зробити, коли ти хочеш і собі заробити, і закінчити вчасно, треба не дивитись вихідний, не вихідний. Якщо погода дозволяє, звичайно, треба робити. Тобто мене абсолютно влаштовують і ті темпи, і та якість робіт, які на сьогоднішній день відбуваються в місті. Продовжується і ремонт на вулиці Білоруській. Тут процес тривалий через демонтаж старої і встановлення нової дренажної системи. Майже завершені ремонтні роботи на алеї Небайдужості. Зручно, тут завжди була вода, вічно ми обходили. Дуже зручно, дуже гарно, дуже подобається, дуже довольні. Це алея, яка існує завдяки ініціативі мешканців мікрорайону. Зробили її дуже гарно, звичайно, за кошти міського бюджету, але вони ініціатори, вони перевіряють якість робіт. Минулої суботи я тут був, працювали робітники, на тижні приїжджав, люди працювали, тобто молодці, гарно роблять. Я бачу, що майже всі роботи вже завершені. Я думаю, що на наступному тижні ми побачимо нову гарну алею. Невдовзі чернівчани нарешті зможуть пишатися сучасним стадіоном. На футбольному полі на вулиці Головній неподалік заводу «Кварц» вже застелили штучне покриття. До речі, через байдужість попереднього керівництва місто ледь не втратило фінансування на цей стадіон. І лише тепер його не лише добудують, а й незабаром здадуть в експлуатацію.
Оживають нині у місті і сквери. Приміром, через декілька днів закінчать ремонтні роботи біля пам'ятника героям Буковинського курення. Побачити у суботу секретаря міської ради робітники не чекали. Перше стикаємося, але це нормально, ми вважаємо. Перевіряю, все запитую, як ми робимо, по технології. А часто приходили, поки на об'єкті працювали? Так, да, часто. Майже, можна сказати, майже кожного дня. Ремонтного апогею досягло і відновлення міжбудинкових проїздів. Ось такий капітальний ремонт затіяли на вулиці Героїв Майдану 107. Пересвідчивши, що жителі задоволені і що роботи не затягуються, Василь Продан перевірив ще один потенційний об'єкт для ремонту біля 11-ї школи. Цей кусочок ніколи не робився. Оце коло школи зробили і все. Немає логіки. Краще от ще трошки протягнути туди, та і все. Тут частину дороги вклали, але не повністю. Були скарги і тих, хто вчиться, батьків, мешканців, що половина дороги тут зроблена, і зроблено дуже гарно, а половина дороги не зроблена. Тому субота є гарна можливість не в робочий день прийти і подивитись, коли є більше трошки часу, як воно все тут на місці відбувається, як справи тут. Дійсно, треба доробити цю ділянку дороги, подивитись, чи є вона в комфортному місці. Якщо є в цьому році, то треба зробити в цьому році, поки є ще погода. Тут все зроблено плиточкою, по суті, це можна робити і при плюс 5. Плюс 7, плюс 3 градуси. Саме так у Русі спілкуванні з жителями у пошуку вирішення проблем, контролюючи виконання усіх робіт, ремонтів, котрими зарясніло місто, проводить суботу Василь Продан. Такими і мають бути вихідні політика, якщо йому не байдужа доля чернівців. Івана Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.